Село Новопідгороднє Дніпропетровської області знаходиться на межі із Донецькою. Тут у прохолодній балці між мальовничими луками, повними різнотрав'ям і полями соняшнику розмістилися вулики. Близько 50 з одного боку – господарство Олександра, ще стільки ж з іншого боку – Галини Козаченко. Ми потрапили саме на викачку меду. Скрили мед, підготовили рамочку каткачки, встановлюємо медогоночку. І починаємо відкачування. А ось Галина Олександрівна свій мед качатиме кількома днями пізніше. Жінка бідкається. Не один десяток років займається улюбленою справою, але такого поганого врожаю меду ще не було. Причин цьому називає кілька. По-перше, майже 60% бджолиних родин загинули через ураження кліщами. Хімічні препарати, якими знищували цих шкідливих комах, зараз у нашу країну майже не завозять. Додалися ще й погодні примхи. Через холодну весну і спеку у травні цвітіння рослин минало швидко. Нектару у квітках було мало. Днем було хоч і немножко, ну, і тепло, а ночі треба було, коли цвіла акація, коли все цвіло, щоб було хоча б 17-18, а ночі було до 13 і вище не підіймалось. А пчела ж така, вона не полетить на плохое, вона розуміє. І якщо в землі багато хімікатів, вона не йде туди, не садиться. А від безвихідності, де і попаде, значить вона пропадає, вона боліє. Тож меду з першої качки, з гречки, акації, шавлії та буркуна жінка зібрала в половину менше, ніж торік. Майський мед, якщо раніше ми качали з трьох уликів бідон, з двох уликів бідон навіть було, а в цьому році з 10 сімей ми качали бідон. Це значить із акації майський? Це акація, а це акація. Світлий такий. Світлий, прозрачний мед. Зрозуміло, що й ціна солодкого продукту у цьому році підвищиться. Так, за 3-літрову банку зараз просять 350 гривень, а це майже на сотню більше, ніж торік. Тому бджолярі рекомендують бути дуже уважними на ринках і купувати мед або у знайомих, або переконавшись у його якості. Коли прийдеш купувати мед, пусть хазяїн підніме вам, покаже, як ложиться мед. Мед має ложитися ось такою горочкою, і от якщо вітру не буде, ось цю ложечку я можу підняти на цілий метр, і ниточка не порветься. Бачите, ниточка не рветься. Значить, це якісний мед. Потім не полінітесь взяти кусочок хліба з собою, і пусть вам хазяїн намаже кусочок хліба. Поки ви будете ходити по ринку до другим пасічникам, пусть у вас хлебушек полежить минут 10, і він застине, буде, як будто би ви жарили гренки. Він сухий, вірі, буде сухий. Це так ще можна перевірити. Мед можна ще перевірити отаким способом. Мед не горить. А коли сахар обуглюється чорними, прям такими, йде сверстками такими чорними, це значить теж некачественний мед. Також слід звертати увагу на колір меду. Він має бути однорідним. Не повинен він і пінитися. Галина Олександрівна нагадує, що мед та супутні продукти дуже корисні для організму людини. Перші меди, майські, вони вважаються як антисептик для організму людини. Вони вважаються противоалергенними. Тобто, якщо в людини алергія, цей мед можна кушати, це не страшно. Це мед шалфея. Это и для сердечка, и простудные заболевания, дыхательные пути – это шалфей. Это гречаный. Гречка, мед – это анемия, это печень, здесь очень много железа. Водночас, незважаючи на поганий врожай раннього меду, бджолярі сподіваються, що порадує соняшник. Ця культура тільки почала цвісти, а сприятливі погодні умови дають надію, що врожай буде добрим. До того ж, саме соняшниковий мед переважно йде на експорт.